тут когось побачити знайомого. Село, район. Я почитала список, побачила дуже багато знайомих прізвищ. Перш за все, я хочу підсилити свою віру в те, що ми повернемося, бо я її почала втрачати. У мене там залишився син. У мене на фронті під Авдіївкою чоловік. Я хотіла тут, на ці 5 днів, не читати новини. Просто трішки відволіктися і отримати позитивні емоції. Дякую. Програма «Зцілення громад» має велике значення як для громад, як для окремих громад, так і для України в цілому. Я в це дуже вірю, тому що саме в цей час повномасштабної війни, людям, командам потрібне об'єднання, потрібне натхнення, потрібні конкретні інструменти, які допоможуть бути сильнішими, стійкішими. Наші викладачі передають не тільки теоретичні знання, що впливають на життєстійкість кожної людини і громади в цілому. Вони передають інструменти, які можуть допомогти на сьогоднішній день кожному з нас вистояти, бути сильнішими, бути стійкішими та і не втратити, що найголовніше, це самоідентифікацію себе як українця. По-перше, нові знання, вони завжди підсилюють те, що у нас є, і дають новий поштовх для того, щоб далі розвиватися, далі щось змінювати на краще, в тому числі для громади. І це неймовірний потенціал для того, щоб далі була ще краща наша Україна. Чернігівська громада Бердянського району наразі є окупованою. Ми є зараз такі бездомні, це тому що ми не є вдома. Ми є в гостях в місті Запоріжжі. Тут зібралась зараз проактивна група нашої громади. Це бізнес, це освіта, це соціальний захист. Ну і саме, власне, ми управлінці від громади. Моя головна мета – навчитися зробити для своєї громади все для того, щоб зцілити її після того, як її звільнять. Тому що ми знаємо, що вона буде травмована фізично, тому що там будуть йти бої, ментально, тому що люди, які там залишилися, вони потерпають від окупації. І це зцілення необхідне нам також, тому що ми є поки що такими біженцями. Не гарне слово, але ми є біженці. І нам потрібно теж це зцілення. Я приїхала сюди для того, щоб знайти це зцілення в собі і дати це зцілення моєму оточенню, моїм колегам. Якби не війна, ми б тут не зібралися. І саме завдяки, на жаль, цьому дуже-дуже поганому факту, який стався в нашій країні, ми всі познайомились. Я багато працював в Запорізькій області, я знаю багато громад, але для мене ця громада є найкращою. Я вже з нею 2 роки, я підписав контракт з Чернігівською громадою за 1 день, до початку війни. На наступний день почалась війна, і я для себе прийняв рішення, що я залишаюсь з ними тут. До кінця війни ми всі поранені цією війною дуже глибоко, дуже складно кожному з нас. Але я зараз бачу, майже на кожному з вас бачу посмішки від того, що ви приїхали у Львів, від того, що ви тут, від того, що ми всі разом. І ці посмішки мене надихають, і я хочу, щоб ці посмішки, ця любов на кожного з нас зцілили, надихали на добрі, кращі і нові справи. Дякую.